Юлія Андреєва – мати 5 дітей. Старшому сину Михайлу 27 років, він живе в Києві. Разом з батьками у Миколаєві живуть 16-річний Тимофій, 12-річні двійнята Єлизавета і Софія та наймолодша донька Олександра, їй 8 років. Минулого року жінка зібрала та подала пакет документів щодо присвоєння їй статусу мати-героїня. Чекає відповіді. І коли мене питають, як справляюся, а хто сказав, що я справляюся? І я вважаю, що це нормально, тому що справлятися з усім – це просто неможливо і неправильно. Не може мати контролювати все від А до Я. Звичайно, я тримаю руку на пульсі, щось коригую, щось виправляю, а щось коригує мене. Всі діти Юлії займаються музикою. Старший син закінчив музичну школу. Молодші зараз навчаються, грають на фортепіано, гітарі. Я Соні показую теж грати на гітарі, і ну, ми вчимо, я її типу вчимо. Саша, ну, грає на фортепіано, вона мене теж вчить трохи. І Соня. А ще Тимоша любить Сашу вчити на фортепіано. Він якось сяде ввечері і ну, почне їй, наприклад, лавку таку длінну поставити, і вони разом сядуть і будуть грати. Зараз Юлія отримує другу вищу освіту – педагогічну. Працює в дитячому садочку асистентом вихователя. Поки мама на роботі, проводжає та зустрічає дітей зі школи, гуртків, батько. Годує, допомагає з домашнім завданням. А кому треба на ранні заняття йти? Проводжаю дітей до трамвайної зупинки. І навпаки, коли закінчиться заняття, я забираю додому. Коли дистанційне навчання відбувається, я допомагаю наголошувати. Одного пристрою було замало, а дітей у нас вже одразу троє, тому я ще підключав смартфони і так далі. В сім'ї Андреєвих є кілька сімейних традицій. Щотижня Юлія разом з дітьми печуть пиріг, називають його гостьовий та приймають гостей. А взимку сім'я вечеряє при свічках. Кладаючись на ніч, якщо ми не встигли почитати книжечку чи казочку, ми мріємо кимось бути. Грушка, а я дерево-грушка, а я черв'ячок в тобі в грушці, а я от травинка під грушкою. Якщо ти впадеш, тобі м'якенько буде впасти. Звання мати-героїня присвоюється жінкам, які виховали до 8-річного віку 5 і більше дітей, у тому числі усиновлених. Питання в тому, що мама має виховати дітей, тобто не просто народити, а виховати дітей як мінімум до 8-річного віку. Також діти мають, і які дорослі діти, да, також вони мають відповідати певним нормам суспільства, що має на увазі. Да? Тобто не має бути кримінальних порушень, не має бути таких інших якихось зловживань або злочинів скоєння, да? Відповідно до чого, звичайно, ми кажемо про те, що виховання мами. Да? Мама не може віддавати дітей на виховання в інституціональні заклади. Щоб отримати статус мати-героїня, жінка має подати такий перелік документів. Це заява, звичайно, мами, це інформація про наявність дітей, тобто свідоцтво про народження дітей, відповідно, довідки з місця навчання дітей, да, або, наприклад, з місця роботи, якщо дитина вже працює, да, вже виросла і працює. Також, наприклад, так, якщо є якісь інші підтверджувані документи, наприклад, да, про те, що якась дитина займала відповідні місця на олімпіадах, відповідно, якихось шкільних, да, на спортивних змаганнях. Також довідка про те, що не притягалася до кримінальної відповідальності ні мама, ні діти, відповідно. Отримавши статус мати-героїня, жінка отримує одноразову грошову допомогу в розмірі 22 тисяч 700 гривень. При виході на пенсію матерям-героїням надається надбавка від 30 до 40% до розрахованого розміру пенсії. А також… Окрім цього, якщо, наприклад, ми кажемо про те, що 5 і більше дітей, то ми розуміємо, що це вже багатодітна сім'я враховується від 3 дітей і більше, і, відповідно, можна отримати допомогу щодо підтримки багатодітних дітей. На кожну дитину виплачується по 1700 гривень. Також це питання надання безкоштовного відпочинку та оздоровлення для дітей. Це підтримка саме щодо сім'ї, якщо в неї є малозабезпечена грошова підтримка. Це надання матеріальної допомоги. Якщо це, наприклад, багатодітна сім'я, то, як правило, вона може подавати заяву на отримання допомоги малозабезпеченим сім'ям. Окрім цього, також для цієї сім'ї, як правило, передбачені субсидії. Станом на 1 травня 2021 року в Миколаївській області проживає 9705 багатодітних сімей, в яких виховується 33104 дитини. 1436 жінкам області присвоєне звання мати-героїня. Вікторія Андрушків, Василь Філімон, Сергій Короп'ятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.